8 ранку. Зараз скільки? 13 година, так? Стоїмо в черзі за маркою. Руський воєнний корабль. Це символ, по-перше, незламаності нашої країни, символ перемоги. А також наші закордонні друзі дуже нас всі просили купити цю марку і відправити їм листівки до наших закордонних друзів, які нас підтримують, які підтримують наші сім'ї, які приймають у себе наших друзів. Сфотографирую. Нельзя? Українську і заграничну. Пам'ять буде. Пам'ять діткам покажу. Хай буде, всі купляють, то я взяв. Ми 12-го запустили марку, а 13-го корабель вже пішов за адресою. Це вже символ України, це символ нашої, я вважаю, перемоги буде, але ж для перемоги ми випустимо окремий стемп. Це буде окрема марка «Перемога».